Прем'єр-міністр Володимир Гройсман подав у відставку своє рішення. Він підтвердив сьогодні на засіданні Кабміну. Більше знає Олександр Васильченко. Такого короткого засідання в уряді, напевно, ще не було. За 10 хвилин у своїй промові прем'єр окреслив не лише здобутки за 3 роки роботи, а й недоліки. За його словами, зараз перед країною постали нові загрози в безпековому секторі й енергетиці. Проте Гройсман переконаний, що за його каденції уряду вдалося зупинити руйнацію економіки, забезпечити стабільність і навіть зростання ВВП. Ми маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність. Економіка зростає, і вона повинна зростати більше, і це є можливим. Валютні резерви України досягли 7-річного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Нам вдалося змінити і втричі збільшити мінімальну заробітну плату, вдвічі середню заробітну плату по країні. І я хочу наголосити, що я був завжди готовий брати на себе відповідальність і давати якісний результат. Але за посаду я не тримаюсь. Подання про своє звільнення до Верховної Ради Гройсман направив після засідання уряду. Вчинив той крок, який вважав за необхідним. І це для мене було абсолютно нормальним природнім рішенням. Хочу також підкреслити, що і я, і уряд буде все робити залежне для того, щоб забезпечити стабільність, але наголошую на тому, де би я сьогодні не був. Для мене Україна – це не просто місце на карті. Ще дуже багато проблем, ще дуже багато завдань. Але ці завдання потрібно вирішувати абсолютно чіткими, зрозумілими кроками, прийняттям рішень. Наприкінці промови прем'єр анонсував подання в парламент законопроекту щодо прозорої роботи Укроборонпрому та закупівель у військовій сфері. Крім того, за його словами, Кабмін виділив на фінансовий аудит Держконцерну 32 мільйони гривень. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер».